Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине і Слове Божий, безсмертен си і зволив і спасення нашого ради. Воплотитися от святия Богородиці і Преснодєві Марії. Непреложно во чоловічі вися, распнися же, Христе Боже, смерти у смерть поправи. Єдин Син святий от Троїці прославляємо Отцу і Святому Духу.